Справа смертельної аварії на проспекті Лушпи. У Зарічному районному суді Сум продовжили слухати свідка у справі смертельної аварії дворічної давнини. Свідок Микола Уліфер був присутнім під час проведення слідчих експериментів у справі. Я пам'ятаю просто, що ми підійшли до машини, де сидів там, чи слідчий був, чи хто він. Я не знаю їх, не пам'ятаю вже просто з цього. Скільки там людей було, чи два, чи три, чи один, ну, я не скажу. Коли ви були на слідчій дії, у вас з собою був мобільний телефон? Ну, напевно, так. Дуже не був. Ви можете назвати номер мобільного телефону, який з вами був на момент слідчого експерименту 26.02.2016? Той номер мобільного телефону, це, по-моєму, в мене тоді був Київстар, я не можу його вам назвати. Поможу. Якщо вас додатково викликати, щоб ви змогли назвати номер мобільного телефону, який з вами буде розпочати? Вряд ли це поможеться, тому що я, ну, напевно, рік тому я змінив номер мобільного телефону і, ну, він ні в кого, мабуть, не залишився. На тих документах, де стоїть ваша підпис, крім намагання якихось виконати замірів з рулеткою, про що ви пригадуєте, там є досить суттєва кількість вимірів часу. Що ви з цього приводу скажете? Я ж вам ще тоді казав, що я не пам'ятаю там. Ви тоді питали мене про секундомір на минулому засіданні, і, чи я його бачив. Можливо, бачив, який він був там, чи ще що, я вам не скажу. Розгляд справи продовжить 3 травня. Нагадаю, 9 лютого 2016 року на проспекті Лушпи сталася аварія за участі тролейбуса. У ній загинула 17-річна студентка. Обвинувачених у справі троє – водій тролейбуса, начальник служби руху КП «Електроавтотранс» і начальник технічного відділу управління капітального будівництва та дорожнього господарства міської ради.